Сезон ремонтних робіт розпочато цього року з великих вулиць перейшли на менші бічні вулички. Міський голова Руслан Марцінків каже, кожен може взяти участь у громадських обговореннях і зробити свою вулицю кращою. Проблемним питанням є те, що всі ці об'єкти є тендерні, тому трошки затягуються терміни, зважаючи на те, що все проводиться через систему ProZorro, через систему тендерних закупівель, і тому десь це затримує певні роботи. Але бачите, роботи не зупиняються, роботи розпочалися у всіх мікрорайонах нашого міста, ми плануємо робити вулиці. Задоволені, що їхня вулиця буде красивою, і жителі кажуть, ремонт тут не робився довгий час. На протязі, скажімо, більше десятка років тут, як кажуть, проводили місцеві жителі, розчином бетону закривали ті ямки, які були. А зараз вже видно потужно, і то, що дуже приємно, що за один день видно, що роботу роблять і щось зміниться на краще. Нагадаємо, ремонт вулиць в Івано-Франківську в розпалі. Ольга Грицьев, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.